До редакції «Чернівці ТВ» звернулася буковинка Тамара Марчук з проблемою працевлаштування. Вона 17 років працювала на Чернівецькій станції швидкої медичної допомоги, але важко захворіла і отримала статус інваліда. Зараз їй стало легше. Важчу групу інвалідності зняли, жінка є працеспроможною. Окрім негараздів зі здоров'ям, Тамара Марчук одна виховує маленьку доньку. Соціальних виплат жінці катастрофічно не вистачає, тому вона вирішила повернутися на швидку допомогу, але там їй відмовляють. Колишня медсестра просить, аби її почули. У 2011 році я звільнилася з Чернівецької станції швидкої допомоги у зв'язку з захворюванням. Записала по власним бажанням, тому що просто там не було де вписати по хворобі. Плітньова говорить, видно, що ти хвора. Ну просто я вимушена звільняти тебе за власним бажанням. У 2014 році, в листопаді місяці, інвалідність зняли другу, дають третю групу інвалідності. Це означає, що я маю право працювати, так як і з другою групою я не мала права працювати. Я там пропрацювала 17 років, і тоді була не тільки там не письмова домовленість, ну просто так зрозуміли мене люди. Якщо покращиться мені стан, то я маю можливість повернутися на попереднє місце роботи. Закономірно виникає питання, чому їй потрібно саме на швидку? Адже жінці пропонували посаду в іншому медичному закладі. Знаю стан, взагалі смисл роботи і легше працювати, тому що у мене така хвороба, що я... Ви працювали в статвідділі? Так. І початок моєї роботи було і у статвідділі. Я там пропрацювала 6 років. Мені пропонували департамент охорони здоров'я в тубдиспансер, тому що розмова на півставки в тубдиспансер, так як я із своєю хворобою не согласилася просто працювати в тубдиспансері, і туди я не зверталася, ну просто відповідь була людини по кадрам, я просто не знаю його прізвище, вони так і відповіли мені, якщо ви хочете, забудьте те, що було, що ви пропрацювали 17 років на швидкій, а якщо ви хочете повернутися на швидку, то чекайте другого пришестя. Тамара Марчук зверталася усно і письмово до депутата Верховної Ради, головного лікаря обласної станції швидкої медичної допомоги, губернатора Буковини та його заступників. Поки що відповідь негативна. Про позицію профільного департаменту Чернівецької обласної державної адміністрації ми запитали у заступника директора, начальника управління організаційно-ресурсного забезпечення департаменту охорони здоров'я Чернівецької обласної державної адміністрації Юрія Лисюка. Ми маємо інформацію з цього закладу, вакантних посад там немає. В департаменті охорони здоров'я також було розглянуто це питання і було запропоновано інший варіант працевлаштування в іншому лікувально-профілактичному закладі на посаду, на якій вона може працювати відповідно до свого фаху. Однак вона відмовилась від цієї пропозиції і наполягала на тому, щоб її необхідно працевлаштувати саме в Центр екстреної медичної допомоги. Згідно положення про департамент охорони здоров'я, департамент займається працевлаштуванням молодих спеціалістів, тобто тих лікарів, які на протязі останніх 3 років закінчили вищий навчальний заклад. Ну і крім того, погоджує призначення головних лікарів та їх заступників. Все решта – це прерогатива безпосередньо самого закладу, в який звертається той чи інший працівник. Тому, маючи інформацію про відсутність вакансій, якоїсь іншої позиції ми не маємо. Якщо буде така можливість, людина буде працевлаштована. Багатьом інвалідам не вистачає соціальних виплат, і деякі за можливості шукають роботу. Про ситуацію з працевлаштуванням для людей з особливими потребами розповідає директор Чернівецького міського центру зайнятості Людмила Березовська. Що стосується працевлаштування осіб з особливими потребами, їхнє працевлаштування регламентовано Законом України про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні. Значить, цим законом передбачено, що кожен роботодавець повинен працевлаштувати на своєму підприємству в залежності від середньої облікової чисельності штатних одиниць, значить, на підприємствах, на яких працює більше 25 осіб, це 4% від всіх працюючих, а на підприємствах, на яких працює від 8 до 25 осіб, це одну особу з такими особливими потребами. Значить, за цим слідкує фонд інвалідів, працевлаштування цих осіб. Що стосується нашого законодавства, то законом про зайнятість населення передбачено віднесення цієї категорії осіб до категорії соціально незахищених.
Що це дає таким безробітним? Значить, ми їм роботу повинні шукати у відповідності до рекомендацій МСЕКу. У кожної такої особи є план, індивідуальний план реабілітації, там вказано, на якій роботі може чи не може працювати та чи інша особа. Але щодо працевлаштування таких людей, то, звичайно, ми ж не створюємо ці робочі місця. Ми їм пропонуємо ті вакансії, які нам подають роботодавці. Значить, щорічно ми співпрацюємо з фондом інвалідів, вони нам дають інформацію по підприємствах, які не виконують цю 4-відсоткову квоту. І ми таким підприємствам розсилаємо листи і пропонуємо там, значить, ми їх інформуємо про те, які безробітні перебувають у нас на обліку. Можливо, хтось з цих безробітних зацікавить їх, можливо, вони створять для них робочі місця. Щоб роботодавець та інвалід підійшли один одному, треба добряче попрацювати, зазначає Людмила Березовська. У нас є багато таких вакансій, якими, скажімо так, відверто роботодавці прикриваються від фонду інвалідів. Є і такі вакансії. Вони рік у рік подають одні й ті самі вакансії на одні й ті самі посади, пишуть, що ці вакансії для інвалідів. Хоча, так, якщо розібратися більш детально, то, можливо, не такі вони вже і для інвалідів ті вакансії. А наша героїня Тамара Марчук наразі очікує відповідь від заступника голови Чернівецької обласної державної адміністрації, який повторно доручив перевірити можливість працевлаштування матері-одиначки на станції швидкої медичної допомоги. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.